У Тернополі відкрили фотовиставку «Два століття, одна війна». На картинах фотовойні УПА 20-го століття та теперішні світлини бійців російсько-української війни. Стенди розташували у дворі музею політв'язнів. Виставку організував молодіжний націоналістичний конгрес. Представниця організації Світлана Гаврих розповідає про кожну картину. Відділ УПА «Трикутник смерті» здійснює пропагандивний рейд на Закарпаття. Тут вже сучасна Україна, 2014 рік. Луганська область, наші воїни йдуть до окупованого Первомайська напередодні бою. Картини створила громадська організація «Вільні люди» у 2017 році, каже Світлана Гаврих. Фото брали з архівів і сучасних фотографів. Зокрема, тут є світлини Максима Левіна. Фотокореспондент загинув у березні цього року, коли висвітлював російське вторгнення. У кожній картині дуже похожі сюжети, як ми можемо бачити. І саме це демонструє, що абсолютно все повторюється, українці мають бути готові, що якщо ми зараз не даємо відсіч нашому ворогу, він буде нас продовжувати вбивати і нищити до кінця нашого життя. Подивитися виставку прийшла тернополянка Анастасія Цимбаліста. Мені запам'яталось фото Сталіна і новодення Путіна, що ці поєднання дуже доречними і дійсно щось схоже в них все-таки є. Долучилися до екскурсії також військовослужбовці. Один із них – Олександр. Чоловік каже, майже всі фото йому знайомі, а деякі сучасні події бачив і на власні очі. Да, я все пам'ятаю, у мене гарна пам'ять. Я хоча й не з Західної України, але націоналіст, як то кажуть. Як у нас кажуть, бандеровець. Соломія Струз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.